Наразі борг Славутського комунального водопостачального підприємства перед ПАТ «Хмельницькобленерго» складає майже 2 мільйони гривень. За словами директора Славутського водоканалу Дементія Збаровського, борги утворилися, зокрема, через те, що держава не відшкодувала підприємству різницю між встановленими тарифами та повною фактичною собівартістю послуг сумою більше 5 мільйонів гривень. Не відшкодовані також і пільги та субсидії у сумі більше як 2 мільйони гривень. За словами пана Збаровського, у разі, якщо комунальне водопостачальне підприємство не розрахується з боргами, вже до кінця лютого славутські споживачі можуть лишитися без води.